Автор книги Роман Зіненко – доброволець батальйону «Дніпро-1». Був серед тих, хто в серпні 2014-го опинився в Іловайську. Про свою книгу автор говорить так. Я вирішив зберегти пам'ять про ті події і тому почав спілкуватися з учасниками тих подій. Було дуже важко скласти цю справжню історію. Це не вигадана історія, це не художня книга. Тут немає вигадок, тут немає якихось прикрас, немає якоїсь маніпуляції або якоїсь брехні. Навпаки, книга спростовує дуже багато різноманітної маячні, яка вже була поширена на протязі 5 років. Ганна Гапочкіна – мама добровольця, який загинув в Іловайському котлі. Приїхала на презентацію книги із Тернівського району. У мене загинув син в Іловайському котлі, тому що це, я думаю, що мій обов'язок був приїхати сюди в пам'ять мого сина і дякувати, звісно, Ромі, що він написав цю книгу, тому що це історія нашої країни, не для нас, не для наших дітей, а для наших онуків, для нашого будущого покоління. Тому що це написано із перших уст. Я думаю, що це дуже потрібна книга і дуже буде цінна вона в будущому. Організатор події Данил Коновалов каже, що запросили автора до Черкас, аби побільше людей дізналося історію Іловайського котла. Ми вирішили запросити Рому, тому що у всіх інших містах вже були презентації його книги, а в нас не було. Запросили для того, щоб наші люди знали, що там відбувалось. Дар'я Шевченко, Тамас Горозія. Новини.